Є велике очікування в суспільстві і щодо оновлення справедливого судочинства, і ми зараз очікуємо призначення нових членів Верховного суду, які були обрані на новому конкурсі. Вперше вся країна могла в онлайн-режимі дивитися, як проходить цей конкурс. Але і замість того, щоб запропонувати дієві пропозиції щодо створення антикорупційного судочинства, загальновідомі борцюни з корупцією нищівно критикують всіх і все, чим реально підтримують збереження корумпованих судів та корупційну суддівську систему. Суть антикорупційного судочинства повинна полягати в тому, щоб на всіх щаблинах судової гілки влади були чесні, гідні судді, які професійно і неупереджено будуть розглядати антикорупційні справи, будуть виносити справедливі рішення, і корупціонери врешті-решт понесуть справедливе покарання. Але без суттєвого оновлення Верховного суду і прийняття закону про судоустрій це неможливо.